Спільно захищати громади і будувати сильну Україну. Ця мета об'єднала дві політичні сили – всеукраїнське об'єднання в платформу громад та політичну партію «Українська стратегія Гройсмана». Відповідний меморандум лідери двох політсил Володимир Гройсман та Олег Гончарук підписали під час першого форуму платформи громад. Платформа громад – молода партія, яка на весь голос про себе заявила рік тому, йдучи на місцеві вибори, об'єднавши навколо себе професійних та відданих людей, в свою чергу отримавши шквал критики від опонентів. Ту кількість недоброзичливості, непорядності, яку я відчув в цей момент, насмішок. Що ви робите, куди ви йдете, хто ви є? Ви не можете бути в апріорі учасниками виборчих перегонів. І під час всієї виборчої кампанії ми на собі відчули весь цинізм політичних передвиборчих баталій. Але результат на табло, і ви його всі бачили. Ми пройшли шлях, нам повірили люди, ми підвели підсумки виборчих перегонів, але цю синергію, яка зібралась за цей весь період, ми вклали в продовження нашого розвитку. Платформа громад отримала мандат представництва в обласній раді та радах органів місцевого самоврядування. Увесь цей час люди, які будували нову країну, стояли на засадах втілення реформ, побачили, як їхня праця багатьох років почала руйнуватися. Повна централізація, тиск на людей, які працюють в регіонах, відсутність можливостей для розвитку. Про це громади вже не говорять, а кричать. Тому, каже Володимир Гройсман, прийшов час не мовчати, а приймати кардинальні рішення. Настільки зіпсовано, політизоване наше життя, що воно просто не може продукувати правильне рішення. Настільки політичні партії зациклені самі на собі, що ми починаємо втрачати якісні і правильні рішення для держави. Відсутність взагалі стратегії розвитку нашої держави призводить до постійної стагнації. Врешті-решт, те, що потрібно сьогодні зробити нам з вами, це привести країну на її гідне місце, дати людям можливості до нормального життя. Ніде в світі, в жодній країні українець не може бути успішний, окрім України. Процес нашої аполітичності має завершитись. Всіх тих активних, хто пов'язує своє майбутнє з Україною, ми маємо бути політично активними. І те, що ви дали приклад, от такого об'єднання на рівні регіону, без підпорядкування кому-будь і прийшли до перемоги, це означає, що на вас є запит. Відтак лідери всеукраїнського об'єднання платформи громад та української стратегії Гройсмана вирішили об'єднати зусилля і підписали меморандум про співпрацю. Кажуть, аби продовжити рух країни вперед, потрібно, аби при владі були професійні та віддані справі люди. А щоб змінити Україну, братимуть участь у виборах до Верховної Ради. Я би хотів сказати про 5 пріоритетів наших, які у нас, в принципі, спільні і є нашим дороговказом до нашої спільної стратегії. Перше. Ми будемо все робити для того, щоб передати владу людям. Друге. Ми будемо будувати сильні інституції, включно з встановленням верховенства права в країні. Третє. Ми побудуємо таку модель економіки, яка дасть можливість нам забезпечити гідну якість життя для українців. Четверте. Ми зробимо все для того, щоб Україна зайняла місце гідне і чинне серед Ліги країн демократичних і заможних Європи. І п'яте, ми захистимо нашу національну ідентичність, в тому числі посиленням нашої обороноздатності і підтримки, в тому числі нашої української культури, мови і наших цінностей. Перш за все, наші люди мають бути, так як я казав у своєму виступі, присутніми в сесійній залі Верховної Ради. Адже ті питання, які ми робили на протязі останніх 5 років, перебуваючи на посаді голови обласної державної адміністрації, після того, як я був на посаді, і першим ключовим моментом, який для нас є, це завершення децентралізації на місцях з дотриманням всіх прописаних раніше законів. Враховуючи географію нашого краю, у нас дуже багато високогірних мешканців, населених пунктів, ми географічно так
розміщені, і те, що відбувається в екологічній, в освітній, всіх інших галузях нашого повсякденного життя, сьогодні вже навіть не можна говорити, сьогодні потрібно кричати. Стати депутатами – це не самоціль, кажуть лідери двох політичних сил. Єдина ідея – Україна має бути країною, де хочеться жити. І спільно це реально зробити.